У селі Вучкове дорожники ремонтують другу половину мосту. Автошляхи та мости Закарпаття відновлюють у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Як повідомляють, вода на маршруті Р-21 «Долина Хуст» у селі Вучкове дорожники вже відремонтували одну половину мосту. Зараз роботи тривають на іншій половині. Тут фахівці проводять монтаж деформаційних швів на переправі через річку Ріка. Наступний етап – гідроізоляція покриття. Наше завдання – забезпечити комфортні та насамперед безпечні умови на дорогах та мостах нашого краю. Робота активно триває, повідомляють вода.